Всім доброго раночку. Кому він добрий? Бачили, да, яка в нас сьогодні краса? Ой, бо в мене він зовсім не добрий. Бачите, що в мене з оком? І це вже я його трошки врятувала. Я положила патч сюди, і він трошки стух. Бо ранком я проснулася, а він взагалі отакецький, опухший. Коротше, щось незрозуміло. Ну, зразу вас всіх заспокою. Я позвонила сьогодні, зателефонувала в страховку і записалась до лікаря. Я ж вам казала, що я завжди відчуваю по своєму організму, що я вже коли бачу, що якби щось не то, значить треба йти вже в крайньому цьому випадку, треба йти до лікаря. У мене є й медичне страхування, тому я по страховці буду сьогодні йти в клініку. Записали мене до лікаря на 11 годин. От. Що по самочувствию? У мене, ви знаєте, так наче вже і горло менше болить. Але ще вчора ввечері була температура. От. І наче так мені якби і краще, але вчора ввечері я сиділа, дивилась телевізор і відчуваю, що щось у мене з цим оком таке, що воно, ну, прям, наче його щось, яка пленка на ньому. Я туди, а в мене, по-перше, воно почало плакати, це око, і в мене прямо таке відчуття, що воно, гной з нього вийшов. Ну, не знаю, гной, не гной, чи я, і що воно за якісь оттуда жидкость витікала. Але зовсім все печально. В мене є вдома каплі очні, оцей Тобрекс, я закапала. От, зранку встала, боже, а воно таке все опухше, прямо. Це вже після патча, патч дуже гарно допоміг. Ну і зараз ще видно, що і зверху він опухший. Ну, коротше, щось таке. Він болить у мене і тече, ну, плаче все время. Ой, то, коротше, не знаю, буду йти до лікаря, а сьогодні, як назло, ви бачите, ще й погодка яка, вона то гарна, коли дивишся з вікна, от. Але ж мені виходить і мінус 9 на вулиці, і мені виходить в таку погоду, ну, а що робити? Ну, це із-за цього я не люблю, розумієте, йти, тому що ти хворий, то куди ще на мороз, щоб не було тоді ще хуже. Ну, але ж треба піти, щоб мене і послухали, тому що в мене почався і кашель трохи. Ну, в общем, це таке. Що не день, то краще. У мене сьогодні були записані клієнти, я всіх відмінила. І працювати не буду. От, скористаюся перший раз страховкою, тому що я вже 2 роки її плачу і ні разу страховкою не користувалася. От, Альона в мене користується страховкою, а я ні. Ну, це вже перший раз і я, говорю, скористуюся страховкою. А то вже я надоїло самі купувати ці ліки. Питається, навіщо ж я тоді ту страховку плачу. От, так що це такі в мене справи. Так, не дуже в мене справи. Ну, будемо надіятися, що все буде добре. От, що мені допоможуть. Можливо, бо мене записали до терапевта вчасну, приватну клініку, от, то можливо, що якщо терапевт, ну, не буде знати, що зі мною робити з цим оком, то мене ще, можливо, направлять до окуліста. А можливо, і вона сама, може це кон'юнктивіт. Ну, от я оце як бачу, знаєте, оце як я спала на цьому боку в потязі, і як мене оце продуло цю всю сторону, оце око, оце ухо, і оця сторона, оця гланда, оце в мене. Оце мене як продуло, то оце воно в мене все і вилазить, я так думаю. А може і ні, хто знає. Ну, в общем, піду до лікаря, тоді вам розкажу, що до чого. Та зараз піду собі щось приготую, сніданочок, поснідаю. Фух. Бо вже мені надоїло хворіти. В общем, я пішла готувати сніданок, зустрінемося вже пізніше. Боже, прийшла на кухню, а тут взагалі така завірюха. Боже, боже. Ужас. А ще камера так не передає. На вулиці геть все біле, просто біле. Страшне. Туди далі нічого і не видно. Все біле.
Така я снігурка вийшла вже. Іду на зупинку, тому що клініка ця знаходиться в центрі. І ви знаєте, мабуть, божечка трошки змилостивився, що немає в мене, ну, нема такої сильної завірюхи. Трошки менше мете зараз. Так, летить сніжочок, но не таке, як було. Сніг скрізь, ніде ніхто не чистить. В общем, іду на зупинку та їду в центр. Ой, сніг прямо в очі. Ви знаєте, так зараз мінус 9 наче, але завдяки, мабуть, тому, що сніг і не відчувається так мороз. Ну, правда, колінки трохи мерзнуть. От. Чи тут я просто що тепло вділася. В общем, так, ну, я думала, буде хуже. І добре, що нема вітру великого. Ну, взагалі, наче вітру немає. От. В общем, іду на зупинку. Бреду по снігу. О, собачка сидить, мерзне. Ну, все це так у нас. Ворони на дорозі, ціла купа. Сніжок летить. О, тролейбас поїхав якраз мій. Ну, ладно, зараз ще щось прийде. Я вже приїхала в центр, іду вже до клініки. Тут від дому торгівлі мені не дуже далеко, але вже доходжу. Доходжу до клініки. В общем, тоді вийду, розкажу і вже вдома розкажу про свою страховку, бо я вже, ну, якби розумію, що ви будете питати, що це у мене таке, яка. І з чим його знять. В общем, все розкажу. Ось така в нас тут оця клініка. О, отака приватна. Вона прям знаходиться в нас в приватному секторі. Скрізь приватний сектор. І тут така клініка. Теж, мабуть, перероблена з приватного будинку. Ну все, я вже вийшла з прийому. В общем, що мені лікар сказала? За те, що я й думала. Вона сказала мені, що, скоріш всього, це у вас гострий вірусняк. Так і сказала. На лице, каже, гострий вірусняк. От. І, скоріш всього, око, це каже, або пішов, ну, кон'юктивіт. Поназначала всього мені, там куча препаратів, і полоскання для рота, і для носа. І антибіотики, все як положено. Послухала, сказала, що нічого страшного такого не бачу. Горло, сказала, теж, ну, видно, що хворе, але нема такого нічого теж страшного. От. Ну, в общем, оце такі справи. Тепер я оце вийшла і не знаю, що мені робити, тому що тепер страхова повинна мені зателефонувати і сказати, в якій аптеці мені треба підійти купити, ой, не купити, а забрати усі лікарські препарати. Тому що все безкоштовно. Прийом у лікаря в мене теж був безкоштовно, ну і препарати в аптеці теж безкоштовно. О, тому я оце і не знаю, що мені робити. А коли я дзвонила, телефонувала зранку в страхову, то вони мені, ну, питали, в якому районі мені буде, це я зараз хочу рукавичку надіти, а то холодно, в якому районі мені буде зручно забрати препарати в аптеці. Ну, я їм сказала, або в цьому ось, в центрі, бо я ж тут зараз знаходжуся.
або вже в мене коло дому. Ну, я тепер і не знаю оце. Дівчата мені сказали в цій клініці, на ресепшені, я хотіла там почекати. А вони кажуть, та ні, це може бути довго, що ж ви тут будете чекати. Ну, коротше, оце я тепер і не знаю, що мені робити. Чи десь тут в центрі будь, чи додому їхати. Оце таке. Ну, зараз трошки погуляю тут. Піду в дом торговлі, схожу, може, в сільпо зайду, в магазин погуляю. Якщо не зателефонують, якщо нічого не буде, то тоді вже поїду додому. Ну, в общем, оце такі справи. В принципі, я їй розповіла все, що я робила, і вона сказала, ви молодець, ви все правильно робили. І все. Якби, що й требувалось доказати. Ну, але, знаєте, я сама себе перестрахувала, і щоб ви не так не хвилювалися, от, сходила до лікаря. Ну, в общем, оце такі справи. На вулиці, бачите, сніжок майже перестав, таке хурделило зранку. Зараз майже нічого немає, так гарно на вулички. Прям краса. Прийшла я в сільпо. От я сільпо магазин дуже люблю. У мене раніше він був біля дому, і я до нього була так звикла, і мені подобається. От. А це центральний, оце в нас в домі торгівлі центральний. Це сільпо, батончик сили, вершковий кокос. Боже, 45 гривень, такий манюсінький, 46 навіть, цукерки, лавка, цукерки ось три, три цукерочки, 40 гривень. Ну це тут, мабуть, ці корисні, корисні продукти, бачите, ось без цукру, шоколад, 107 гривень, 119, отакі. Тож, а, ось ці чаї, до речі, мольфар, ці, що у потягах дають. Ось Мольфар, Органік, оце ця фірма. О, такі ось прикольні теж чаї тут є. Я і не знала, що тут таке є. Ось всякі трав'яні з шипшиною, сіван-чай з шипшиною і глодом. Ну, але ж 129 гривень. Обліпиха, яблуневий сад. 75 грам. Ну, ціна така, да, хороша. Ну, зараз оце походжу, подивлюся, тут позаглядаю, не чекаю. Чекаю, поки мені страховка зателефонує. Тут столики зробили, продукти місцевих фермерів, ну, немає нічого. В общем, ходжу, гуляю по магазинчику. Зайшла у фрукти. Тут якийсь ось такий є, грейпфрут 109 гривень. Ну, мені оці подобаються, дивіться, які гарні грейпфрути. Зараз візьму одного грейпфрута і візьму лимона собі до чаю. І грейпфрута виберу ось такого, якогось краснобокого, червонобокого. О, які красивенні. Ще побачила імбир. І він зараз, воно навіть по скидці 199 гривень, він був 229. Взяла собі. Курінець один. Ну, бананчики манесенькі, бебіки. 89,99. Апельсини тут хороша ціна, в нас дорожча там до рікаті. Багато всього тут є. Гарні магазинчики, я люблю сільпо. Так, ну піду далі гуляти, зараз дивитися. Ну, соуси всякі різні, всякі цікаві соуси. Теріякі є. Ну, всяка всячина є. Так. Ковбаси, сири. Боже, так переробили все тут зовсім. Я тут давно вже дуже не була. І все попереробили. Ну, тут всякі, що це? Мостарда. Всякого, якась, якісь чеварення, чи що воно, ковбаски такі, всякі м'яски, ну, як в звичайних магазинах, тільки вони якось так поробили все це острівцями, так незвично. О, там якась воно кав'ярня посередині, не було такого.
Тут так теж оце сири ось всякі. Всякі різні. Тут ось всякі різні сири, нарізані вже скибочками. Да, там кафешку зробили із столиками, можна посидіти каву попити. Так, тут м'ясо свіже все. Я, ви знаєте, дивлюся тут ось на м'ясо, а тут ціна, ну така непогана ціна. Ось дивіться, свиняча лопатка, ось дивіться, яка як золото, по 13,90. Ну, зараз по акції мінус 20%, була 17,40, зараз 13,90. І свинячий окіс така ж сама ціна. Це ж м'якість сама. Мабуть, треба взяти зараз кілограм носка якогось, ошийок. 17,90 або 24,40. Ну, зараз, бачите, вони 20-27% знижки на деякі товари. То зараз візьму. А тут ходжу і дивлюся, боже, яка колекція шикарна чайничків. Дивіться, чайничок 1199 гривень. Але ж які вони чудні і такі гарнючі, да, якісь, дивіться. Такі якісь незвичні. А, ну такий ось є 999. Але такі, так. Да. Прям екзотичні якісь. Ось який красивий який. Да. Такий, я говорю, магазин цікавий. Свічки. Ну, манюські які ось, свічка, 60 гривень, така манопунічка. Ось контейнер на 374, вальони дешевше, так це ж парафінові. Вальони натуральний віск. О, тут всякі тортики. Київський, але це не цей, не Рошеновський, київський. Тістечко Естерхазі, 134 гривни одне тістечко, ну це ж 129, але все одно, навіть за цю ціну у нас дешевше, чим в цьому, чим в Польщі, в кафешці. Ну, але ж там і зарплати інші. Боже, дреже фундук, 239 гривень, штучка оцей кульочок. А, це власне виробництво, 1399. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. Chase the night, wanna dance to the light. Pulls dust from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Every shot from the top, we're gonna be two hearts running wild. Встигла скупитися, бо повітряна тривога, всіх виганяють з торгівельного центру. Мабуть, буду їхати додому, що ж щось мені не телефонують, що ж буду тут тинятися ходити. Буду їхати додому. Це так в центрі. Я вже доїхала додому, ну такий він, да, червоний, ну це хоч він просто червоний, це око, а то ж було все таке запухше. Доїхала додому та зателефонувала в страхову компанію, сказала, що там скинули. Ну, в общем, повинні мені тепер зателефонувати і сказати, в які аптеки піти забрати ліки. От, і все. Ну, в общем, що я купила? Купила молочка собі, це до кави буквально купила молока.
купила м'ясо. Щось я так психанула. М'ясо купила, ну такий весь шматок, ну думаю, по такій ціні хай буде. То взяла тут кіло 800, майже 2 кілограма. Я його поділю в морозилочку і буде мені на місяць. Взяла лимон з собою, взяла собі лимончик один. 15 гривень вийшов лимон. Взяла 2 грейпфрута, не могла ж не втриматися, такі ж красивущі. 2 грейпфрута 42 гривни 39 копійок. І взяла імбиря. Імбир 20 гривень. От. І зараз зроблю чай, такий, як я роблю. Я їй сказала мені пити до 3 літрів води в день. От. Я кажу їй, що я роблю чай, отакий малина, обліпиха, чорна смородина. Вона каже, замечательно, пийте побільше. От. Але я ще думаю, я туди натру цедру з грейпфрута, він буде тоді такий ароматний дуже, або можна навіть додати грейпфрут. І вкину туди ще імбіря. І буде в мене такий сьогодні чай шикарнючий. Ой. Ну, антибіотики зараз на ноги швидко поставлять. От. Так що, хто там казав, що лікують без антибіотиків, у нас антибіотики призначають зразу. Не знаю як. Тому що не хочуть, щоб, навірно, знаєте, ризикувати, щоб це пішло в якесь ускладнення. Тому от, вона каже, що ну, на лице у вас, каже, гостра вірусна інфекція. Каже, куди вона дасть? Каже, хто із неї, куди вона ще може дати. Дуже багато, каже, зараз оцей ковід теж мутував. І дуже багато це ковід дає, сказала, на вуха. То, ну, в мене це вухо, так мене взагалі оцей прям лімфоузел тут аж підболює. Ну, це від гланди, бо це в мене права гланда. Ну, взагалі, я ж казала, це вся права сторона. Ну, в общем, це таке. Так що будьте спокійні, в лікаря була. Призначення, в принципі, ну, вона мені назначила мити носа, оце пшиком оцим, мити носа, капати каплі. Так же само назначила полоскання для горла хлорофіліптом і бризкать уросептом. Ну, я, в принципі, те саме робила, я полоскала горло і бризкала, в мене був ангінавах, я його вже добризкала. Те саме, подібне. От. І що ще вона мені призначила? Каплі для ока. А, призначила вона мені оцей аскоцил, чи як він там, ну оці вітаміни, це ж вони. І що ще? А, око капати. А, і антибіотики. От. А пробіотики вона мені не назначала, тому що пробіотики страховка не оплачує. Вона оплачує тільки ліки, а БАДи і вітаміни страховка не оплачує. Тому вона і не писала. Ну, у мене є, я купила була пробіотики, у мене ціла пачка пробіотиків на місяць. Так що це такі справи. От. Так що я чекаю, коли мені зателефонують, куди піти за ліками. Бачите, я ось наробила.
цього зараз заливаю. Ви бачили, там обліпиха, чорна смородина, малина, корінь імбирю і знизу ще лімончик. Заливаю все це зараз ділом, хай настоюється. І мені щойно зателефонували з страховки. І вони мені підібрали якраз аптеку, ця, що в мене ось поряд біля будинку. От, зараз прийшлють замовлення. Ну, не все страховка покриває. От, не всі ліки, не всі препарати. От, вони не покривають вітаміни, я вже казала, і оцей аскоцил, чи як його там назначили, то я так зрозуміла, що його, ну, вони не оплачують. І потім мені назначили спрей гормональний от, в носа, то теж не покривають вони. В общем, щось там прийдеться докупляти, але щось вони, ну, якби більшу частину вони покривають. І знаєте, навіть те, що антибіотик, там я дивилась, тільки оцей антибіотик, що вони назначили, коштує, ну, близько 400 гривень. І прийом у лікаря 400. От. То все одно, і то, слава Богу, трохи ж таки менше буде мені це коштувати. Я тоді вже прийду, буду якраз чай пити. А ще мені лікар розказала дуже гарно, може кому знадобиться, дуже гарний спосіб, коли, знаєте, оцей кашель, і коли ото таке як в горлі шкребе, і ото таке і сльози із глаз. Вона каже, берете, що кає робите? Берете, допустимо, ложечку меду. Туди видавили ложечку лимону, соку з лимону, розколотили, і оце берете отаке і розсмоктуєте в горлі. Каже, дуже добре. І від кашлю, каже, і від цього. Я сюди ще імбирю накидала. В общем. А, ще мені виписали Німесил, я подивилася, то це Німесил мені теж оплотить страховка. Це теж добре, 10 пакетиків Німесилу мені виписали. Ну, зараз я все подивлюсь, все в мене призначення. От. Я так і не зрозуміла, оце цей назальний спрей пшик, чи вони цей дадуть, чи не дадуть. Потім оце ж назальний спрей, що він з гормонами, сказали, що ні. От. Ну, в общем, подивлюся зараз. Оце ж хлорофіліп, потім орасепт. От. Аскоцин Макс. А, оце ж вона каже, це вітамін, який не покриваємо ми. Ну, Німісил мені оце ж буде. Повторний огляд. То краплі для ока буде і антибіотики будуть. Ну, в общем, там, якщо щось і докупить, то там небагато буде. Ну, в общем, таке оце. ГРВІ написав, ГРВІ і гострий кон'юктивіт. Діагноз. Ну, це таке. І сказали, якщо краще не стане, через 3 дні прийти знову на огляд. Так, да, через 3 дні. Ну, в общем. А якщо стане краще, то не приходить. Оце таке. Так, чайок мій хай настається. А я зараз буду чекати підтвердження і підтвердження. Все, нарешті ліки позбирала. У мене, ну, все поряд, все в моєму районі. Просто орасепта не було. Вони за нього й забулися. Я позвонила, кажу, як же орасепт? От, вони там не побачили його, що було написано. Та замовили мені в іншій аптеці тут. В общем, то все. Ну, що скупила, і один препарат, ну, за гроші. Гормональний назальний спрей у них не можна, тому купила за гроші. Я вже дома. Я вже добралась додому. Зайшла вже, проходила повз, о, знову метіль починається. Проходила повз деліката. Та зайшла ще, купила, в мене скінчилась олія, купила капустинку, так що завтра, мабуть, якщо я буду нормальна при пам'яті, то будемо квасити капусту, я вже давно обіцяла, і
треба наквасити. Капуста дуже корисна, в неї теж дуже багато пробіотика, а мені треба восстановлювати свій імунітет. Бо врач сьогодні сказала, так як ви болієте чи хворієте третій раз підряд, значить імунітет у вас в ноль упав уже. Так як я і прошлий раз я пила антибіотики, і мені знову їх призначили, то уявляєте, що там буде? От. А це купила ще в Аврорі. Я поки, ой, в мене з цими ліками таке вийшло. Мені скинули номер замовлення. Я приходжу в аптеку, а вони мені, типа, ну, кажуть, ви там така-то отримувач. Я кажу, ні. От. А коли ж замовник такий я, на мене замовник, але та дівчинка з страхової, вона, видно, вказувала свою фамілію, що це вона оформлювала замовлення, а воно в них чогось вибиває, що вона як отримувач, і вона повинна їх отримати, ці ліки. І мені вони їх не дають. Я ж їм дзвоню, що так і так, дала вже цій ж провізору цьому побалакати, кажу, що, ну, типу, що не дають, вони, ви розумієте, ми не можемо, це підотчетно. О, ну, коротше, я пішла ще, вони мені зателефонували, підіть десь, ну, під хвилин 10-15 почекайте, ми зараз розрішимо цю проблему. Коли вже перезателефонували мені, я теж думаю, піду, поки це все тут поряд, схожу, думаю, в Аврору, подивлюся шатківничку для капусти, тому що я свою шатківницю відвезла в Польщу, бо там нема чим взагалі ту капусту терти. І там зайшла в Аврорі, не знаю, яка вона, але ось попробую. Вона з насадками, тут декілька насадок, на моркву, на корейську, от є на капусту, вона щось там 49 гривень стоїть. То я оце взяла таку штуку, от, і взяла нову миску. Бо так деяким індивідумам не нравиться моя ота миска, то миска в мене то раритетна. Я як виходила заміж, мені мама її подарила на придане. Ну, тому я її не можу викинути, то моє придане. Ну, але ж вона, ну і що там десь оббилася, тому що вона перетерпіла скільки переїздів в моєму житті. От. Десь там щось відкололося, але вона чиста, вичищена до блиска. Що там такого, раді Бога, вже за ту мені миску, ой, миска вбита. Ну, коротше, це ж є такі. От. В общем, що мені це коштувало? Один препарат я купила сама, не все ж казала вам, страховка оплачує. От. Ну і треба було ще пшик, вони мені, ну, виписала б цей пшик, назальний спрей. Ну я його вже не брала, він такий дорогий, а вони це не, ну, не оплачують. От. А тоді ще я побачила, що вони, не, ну, якби мені тут, не знаю, буде вам видно чи ні, лікар виписувала якийсь препарат і сказала, що страховка його не оплачує. І вона його перечеркнула і написала ОРАСЕПТ, але ж отут. А вони не побачили цей ОРАСЕПТ. І коли я вже з ними зізвонювалася, я кажу, там ще ОРАСЕПТ є, бо я знаю, що ОРАСЕПТ оплачує. Ну, якби страховка видає. То вони мені цей ОРАСЕПТ в цій аптеці не було, вони мені дозамовили в інший. Я ходила ще туди. От. І оце, бачите, в мене повний тазик препаратів. Але у мене є 10 пакетиків німесілу. Я ж їх, звісно, не поп'ю всі, але а вони в мене ось є, дивіться, яка краса. В общем, в одній аптеці в мене було, це за тебе. В одній аптеці в мене було на 910 гривень замовлення, в другій, а ні, це те, що я докупила, 285, а в другій аптеці ОРАСЕПТО цей, десь, значить, була тут теж чек, де то він той чек. Ну, коротше, ОРАСЕПТ теж щось близько 300 гривень. От якщо посчитати, 910 плюс, теж він щось 280, щось таке. Ну, навіть грубо, 900 і 300, це вже 1200. Плюс прийому лікаря 400 гривень, це вже 1600. От, можна сказати, я зекономила.
1600. А я плачу за страховку в місяць 150 гривень. Ну, от дивіться, один раз я сходила, і, в принципі, я оплатила те, що я за рік заплатила їм, так? Ну, я ж говорю, в мене завжди, як я захворію, то в мене не виходить, то я працюю, то ще щось, то Дініс у мене, і в мене не виходить ніяк ходить. А це вже думаю, та ні, треба. От. А, Оресеп 265,50, ось чек знайшла. Ну, я ж говорю, так, грубо говоря, 1500-1600 гривень. Це в мене страховка. Альона в мене на підприємстві працює, і їх компанія там страхувала всіх робітників. І є в них там такий пакет сімейний. І вона мені запропонувала, каже, мама, не хочеш, каже, ну, типа, так і так буде. У мене базовий пакет, там є, звісно, другі, там є, які там покривають більше всього, але вони дорожче коштують. У нас базовий пакет. От, ну і то хорошо, він багато чого, навіть він покриває, якщо ну, якісь термінові операції, якщо це не операція планова, а от, ну, от схватив апендицит, так, і треба його вирізати. Вони все це оплачують теж. Так що, Боже, знаходилася на вулиці, горло вже не так боліло, тепер стало так боліти страшне, бо надихалася холодом. От. Так що страхова компанія не, ну, не погана, так от, і вона працює, все добре. 150 гривень – це зараз наче вже й не гроші. О, так що, оце вже і я тут розпочала. Капустинку купила, завтра будемо, я ж кажу, якщо у мене все буде добре по здоров'ю, буду квасити капусту. О, ну, а зараз порозбираю оцю хлорофіліпт, мені сказали, ним саме краще оце полоскати горло цим хлорофіліптом. От, і після цього це пополоскали і горло, і Орасептом забризкали. Назонекс, це мені приписали, оце ж ці гормональні каплі для носа. Це ті, що я сама купила, спрей назальний. От, антибіотики, ось я знаю, що ці антибіотики тільки близько стоять, близько 300 гривень. От, що тут ще є? А, сульфацил, це очі капать, ось мені сульфацил. А ще десь є, ага. Це ось у мені вона Респікс спрей, отакий вона мені, це від кашлю. Бачите, тут навіть легені намальовані. Я навіть не знала, що є спрей від кашлю. Ну, казала, що от сухого дуже гарно допомагає. Ну, ось попробую, побачу. Ну, в общем, оце таке. Ну, і німісілі. А це ще в аптеці була ж в Авролі та купила щіточку для манікюра. Ну, таке оце. А, і миску, що бачите, яка. Тепер у мене нова велика миска. Ну, все, я пішла перевдягатися та буду обідати, та буду приймати препарати. В общем, пішла займатися собою. Так, пообідала. Хотіла ще вам ще що теж розказати. Коротше, у мене теж така біда. От. Іде кров носом. І навіть коли сиділа у лікаря, якби це ж не то, що я там в носі ковиряюсь, да, чи там висмаркувати, просто сидимо, ми з нею балакаємо. От. А я відчуваю, що в мене щось полилося з носа. Я під, ну, в маскі була, під маскою. Відчуваю, щось полилося. Думаю, та що таке, в мене з носа наче не тече. Я туди, а в мене, ну, салфеткою, а в мене кров. Ну, вона каже, це тому, що зараз дуже пересушене повітря. І таки, ви знаєте, я оце прийшла додому і дивлюся, у мене гігрометр, чи як він там називається, отака штучка в мене є. І тут він показує, ну, години, там, дні, температуру і вологість. І отут, коли менше 20%, він взагалі, бачите, збой пішов, він нічого не показує.
І, звісно, це у мене просто пересихають всі капілярчики в носі. І із-за цього дуже сухе повітря, а зараз на вулиці холодно, батареї топлять сильніше. І із-за цього дуже холодно, сухо у хаті. То я така думаю, що ж я мучаюся, а в мене ж є цей зволожувач. То це, думаю, треба зараз, мабуть, собі поставити в кімнаті, де я тут, можна сказати, сплю, все коло себе на тумбочці. Треба його поставити. О, ось такий у мене є. О, я за нього забула, мені колись Альона його віддала. Зараз пилюку з нього повитираю, та й поставлю. О, вже якось темно. О, та поставлю собі цей зволожувач. От. Находилася сьогодні, що горло гланди знову почали боліти. І поміряла температуру, вже опять починається. Мене зранку наче не було, а на вечір починається температура, то випила ібупрофен. Мене на сьогодні була записана ще одна клієнтка. Ну, їх багато було записано. Я всіх повідміняла. А до цього не можу. Не дозвонитися. В Вайбері написала, дивлюсь, вона не прочитала моє повідомлення. І вона все ще може приїхати. О. Я вже й забулася, що з ним робити. Зараз хоч перевірю його, чи він працює, чи не працює. Ну, працював до останнього. Зараз подивимося. Так, все. Повний. Так. Так. Я тебе так ставлю, чи не так? Ага, так. Так, забулькав. Ну, перевіряємо. Працює. Пар іде. Все, перенесу його зараз до себе туди в кімнату. І хай там він мені зволожує трохи повітря. Виключаю. Може буде трохи легше. Закапала очі. Ну, завжди, якщо одне око боліє, то закапувати треба два. І вона мені так сказала. Ну, я знала це, але ж вона мені сказала, що очі – це в нас парний орган. Тому, якщо лікуєте одне, значить, хоч друге і здорове, його все одно треба капати, щоб воно не захворіло. А, все, все працює, ого, як шурує. Оце в мене, його вистачає десь на сутки. Кожні сутки треба наливати. Ну, там ціла аптечка стоїть. Так, зараз треба йти полоскати горло. Іти треба полоскати горло, полоскати, забризкувати, ну, коротше, в общем, лікуватися. А на сьогодні, мабуть, все. Сьогодні, бачите, трошки вам показала свого дня. На сьогодні все. З вами буду прощатися. Всім всього самого найкращого. Не хворійте. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.